Да, я сейчас сама сходу. Я просто не разумею, за що. У нас стільки людям допомагала. Ну, така яскрава була. І чому вона не є? Спогади про смерть мами, якій було 37, для В'ячеслава дуже болючі. У мене на руках загинула. Я намагався її спасти, але... Впало перший снаряд 10 кроків від нас. Я побачив, як він впав. Мама лягла, я присів. Вона була прям поруч біля мене. Прям поруч. Падає другий, я не знаю, де він впав. Він оглушив одразу на пару секунд. Я відкриваю очі. Мама лежить на боку, і її останні слова. Зі мною все добре. Я перегортаю там. Через обстріли поховати матір не змогли. Тимчасову могилу зробили у воронці від снаряду. І наступного ж дня виїхали з Верхньоторецького.